А я б хотів сьогодні, щоб ми поговорили і дослідили Писання про найголовнішу істоту у Всесвіті, про Духа Святого. Про Духа Святого. От я задав питання, чи ви знаєте Духа Святого? А якби я задав питання, чи вірите ви, що Дух Святий є Бог? Тому що багато єресей в світі, де кажуть, Дух Святий – це сила Божа, Дух Святий – це як електрика. От там вимикачі у нас стоять. От я вимикач включив, а тут прожектора запалилися. От так Бог хоче щось зробити в людині, Він посилає Духа Святого, той щось зробив. Дух Святий не електрика. Дух Святий не є воно, щось. Я б хотів, щоб ми дивились тільки на Писання. Дух Святий – це особистість, як і Ісус Христос, як Бог Отець, так і Дух Святий. А що таке особистість? От ми всі тут особистості. Ми можемо говорити один з одним, можемо розуміти, ми можемо задавати питання, отримувати відповіді. У мене вдома добермани живуть вже ого-го 40 років. Ну, не один і той же, а якось так вийшло, що з'являлися. Вони класні, розумні, наче нам здається. Вони і посміхаються, і граються, і вони хитрі, можуть підхитрити щось. Йому щось говориш, він команди виконує, але з ним не поговориш. Він не має тої душі, яку Бог дав людям. Так само всі інші тварини Всесвіту. Якщо ви пам'ятаєте, як Бог створив Адама, і написано, перед його лице провів всіх тварин, всі пташки. І Адам називав їх. Це крокодил, це гіппопотам, це ще хтось ще. Всі тварини, і пташок, і риб назвав Адам. І ми ці назви маємо сьогодні. Але написано далі, і не знайшов Бог, і Адам не побачив ту творіння, з яким би міг жити Адам і розуміти, спілкуватись. І написано Бог, і навів він сон, перша анестезія в світі, Бог навів сон на Адама, провів операцію і створив з ребра. Хто ребра ламав? Боляче? Найболючіше. Я ламав ноги, там пальці було. Але ребра – то страшно. Кожний вдих тобі боляче. Ти ні дихати не можеш, нічого. І Бог взяв це найніжніше, насичене максимально нервовими закінченнями. І з нього створив жінку. І разом вони сказав одно. Особистість. Особистість з особистістю можуть спілкуватись, про щось домовлятись, щось робити. А Бог каже, чи підуть двоє, не домовившись? Чи зроблять люди щось разом, не домовившись? А коли домовились, то говорять, що ніщо їм не стане на перешкоді, вони все зроблять, навіть в гріху. Пам'ятаєте, як вони вийшли в долину Шитім і побудували ту, стали будувати, її потім назвали Вавилонська вежа. Вони сказали, о, ми такі сильні стали, один народ, все, що ми можемо, хочемо, зробимо. У них піднялись уже технології, вони випалювали те каміння, і вони хотіли побудувати до хмар, до небес, будинок. Зараз десь там в Дубаї, чи де, ці величезні
хмарочоси 800 чи скільки, 500 метрів, величезні. А вони хотіли більше. Тоді, десь 4,5 тисячі років назад, і написано, і побачив Бог. Бог не побачив таких грамотних, мудрих людей. А він каже, я побачив їхні серця, їхню гординю, їхнє я, ми такі, ми знаємо, ми досягнемо, ми до небес побудуємо будинок, там Бог десь, от ми покажемо, що ми можемо. І Бог побачив це все і сказав, це один народ, в одній думці, в одному розумінні, і все, що задумали вони, зроблять. І змішав мови. Кожна сім'я стала говорити якоюсь іншою мовою. І вони відділятись стали один від одного кубками. Тут говорять англійською, тут італійською, тут українською, тут єврейською, якийсь івритом. І народ розділився. І розійшлись по всій планеті Земля. А чому? А вони вже не могли спілкуватись. Не було цих перекладачів в телефоні, чи не було перекладачів, які вчили якусь мову. І народ розсіявся по всій планеті Земля. Чому? Втрачено спілкування особистості з особистістю. Дух Святий. А от я б хотів подивитись, сьогодні ми дивимося на Духа Святого. Де ж це написано? Мені весь час іноді питають, де написано, що Дух Святий – Бог? А прекрасну історію, ну, прекрасну, сумну історію Ісус Христос розповідає. Часи в діях апостолів, вона описана, в часи, коли церква поширюватись стала, це вже після Вознесіння Ісуса Христа, це апостол Павло описує, коли надзвичайно збільшилась віра людей. І написано, що так, що вони для того, щоб церква мала якісь заходи євангелізаційні на їхні потреби, вони кормили людей, вони допомагали. І написано, люди почали продавати свої маєтки якісь, землю продавали і клали у ніг апостолів. Тобто вони приносили. І один чоловік, написано, продав величезні свої поля. Ну, не знаю, там не написано, що це останні його поля. Він продав поля і приніс до ніг апостолів. І це поширилось по всіх країнах серед християн. І знаєте, що буває, коли хтось зробив якийсь супервчинок? У декого може жаба українська з'явитись, так? Що це така пошана йому? Що так про нього всі говорять? А я теж так хочу. І от одна сімейна пара, їх звали Ананія і Сапфіра. Вони пішли, продали поле своє. Також не сказано, що це останнє поле. Просто продали поле. Прийшли, поклали до ніг апостолів. Ми продали поле. О, молодці. Але Дух Святий апостолу відкриває, каже, вони продали його, ну, якщо взяти українську якусь математику, арифметику, ну, скажімо, за 10 тисяч гривень продали, 5 тисяч гривень собі сховали, а прийшли і сказали, оці 5 тисяч ми продали поле. Це брехня? Ну, брехня. Бог дивиться завжди на наше серце. Що ми робимо? Багато людей біжать. Я хочу проповідувати. Я хочу стати служителем. Один брат казав, я хочу, коли ще церква починалася, я хочу пастором стати. Він другий раз на служіння прийшов і каже, я хочу пастором стати. Коли я з ним спілкувався, кажу, а чого ти хочеш стати пастором? А от у вас тут американці, іноземці є, я хочу теж. Я кажу, що ти хочеш? Ну, пастор, напевно ж, гроші з Америки отримує. Мотивація стати пастором. Не служити людям, а
інше. І от тут ця ситуація в цих людей. Мотивація яка? Бо Бог каже, я дивлюсь на серце твоє. Яка твоя мотивація? Ти, може, багато робиш справ для Бога. З якою мотивацією? Що тебе підштовхує, побуджує робити це? Любов до Бога, любов до людей, любов до тих, хто страждає. Бог каже, хоч стакан води дай цьому найменшому. Чи ти вибираєш, хто гарніший, хто багатший, чи ти всім можеш служити? Оце це постійне випробування нас, людей. А за цим всім стоїть хто? Дух Святий, який зсередини нас бачить. І от давайте прочитаємо. Що вони зробили? Вони злукавили або збрехали кому? Апостолу. Але в першу чергу кому вони збрехали? Богу. Вони думали, що? Що, Боже, ти ж не бачиш, ми тихенько продали, там на чорний день собі відклали, а це прийдемо героїчно під фанфари, скажемо, ми от теж поле продали і все віддаємо. Дії 5 розділ, 3 вірш. Дії 5 розділ, 3 вірш. Апостол Петро. І промовив Петро. Слухайте уважно. Ананія, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав і присвоїв заплати за землю? Ну от по-людському нормально, да? А що я присвоїв? Це ж все моє було, правда? Це ж все моє, скільки хочу, стільки там віддам. Але ж він сказав, що це вся ціна за поле. Бо він почув, що хтось там зробив це, і його всі хвалили, який молодець там. Сатана вклав серце, наповнив твоє серце, ти Духу Святому неправду і присвоїв. І четвертий вірш, неначе висновок, крапка. Хіба те, що ти мав, не все було твоє? А продане, коли ти продав всі гроші, які ти отримав, вони хіба не твої були всі? Чого ж ти в серце своє цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, а кому? Богові. Дух Святий. Є Бог. Ми говоримо, скоро буде свято Трійці, да? Ми називаємо свято Трійці, свято Воскресіння Ісуса Христа. Але ж Бог єдиний, три особистості. І от давайте далі. Так, секундочку. Питання Дух Святий. А хто ми є? Людина. От людина з тіла, плоті, а Бог називає нас, а ви – тіла ваші. Храм, будинок, де живе Дух Святий. Мені часто задавали, коли зараз щось не задають, тому що ніхто питання, видно, не ставить. А можна татуювання робити чи ні? В відповіді є класний. Якщо Бог створив це тіло досконалим, досконалим, то прикрашати його, каже, це як все одно Феррарі чи якісь екстра класу машини на нього наліпку. Жигулі, Лада. Ну, глупо. Як можна прикрасити ще? Тобто, але ж тут Господь каже, що це є храм Божий. Ми знаємо, храм Божий – це ті церкви, і от будинок, де збирається церква, храм Божий. Але Бог каже, що це тіло, в якому дійсно живе Дух Святий. Питання, чи це є розуміння, що Дух Святий, після того, як я сказав, Господи, я розумію, хто я є, грішна людина, Господи, я розумію, що я неправильно багато чого роблю,
Але прошу, покаюсь, каюсь перед тобою. Метаноя, грецьке слово, покаяння. Я розумію, ти святий Бог, а я людина звичайна. І прошу, прости мене. Прошу, візьми в свої руки моє життя і дай мені Духа Святого, щоб я міг іти по життю цьому, вже не хилитатись. Ми тільки що співали пісню «Дух Святий, чекаємо Тебе». Пам'ятаєте? Не цю, а перед цим. «Дух Святий, чекаємо Тебе». Не наче все правильно. Я перед служінням якраз з Оленкою говорив. «Дух Святий, чекаємо Тебе, серця відкриті». Амінь. І чекаємо... Читаємо «Дії» 2 розділ з 1 вірша. Коли настав день П'ятидесятниці, всі однодушно були разом, раптом почався з неба шум, подув неначе буйний вітер і наповнив всю оселю, де вони сиділи. А там, згідно Ісуса повеління, Він сказав «Очікуйте, коли прийде Дух Святий». І вони всі, там 120 чоловік було в горниці. Ну, видно, велика горниця була. Вони сиділи, молились, 10 днів очікували. І от коли вони очікували, це якраз була П'ятидесятниця, раптом наповнив оселю, з'явились їм, як поділені язики, неначе вогняні. І на кожного з них 120 чоловік осіли. І всі наповнились, сповнились, різні переклади, Святим Духом. Почали говорити іншими іноземними мовами, як Дух велів їм говорити. В їх тіла війшов Дух Святий. І знаєте, дуже цікаво, що до того моменту ці люди, які йшли 3,5 роки за Ісусом, вони чули все, бачили, Дух Святий через них зціляв людей, бісів виганяв. Потім, коли Ісуса схопили, вони всі розбіглися, полякалися, поховалися. Більшість із них знов пішли робити свої старі плотські справи, що робити? Ті рибу пішли ловити, інші десь ще пішли. Але коли зійшов Дух Святий, з ними сталося те, що сталося з Ісусом. Коли Він в 30 років прийшов на Йордан і охрестився, занурений був Іваном Хрестителем. А після того, написано, небеса відкрились, і як голуб. Малюють Духа Святого голубом, але як голуб, не наче голуб, на нього зійшов Дух Святий, на Ісуса Христа. І голос пролунав. Це Син мій улюблений, в ньому моє благовіління, слухайте його всі. І тут на цих 120 чоловік зійшов Дух Святий. Одна з ознак була те, що вони почали говорити на різних мовах. Там перераховується 18 мов. Рибаки з Галилеї, які всі вважали в Палестині, в Ізраїлі, галілеяни, то ще й казали, а хіба може щось путьове бути із Галілеї? Такий якийсь маленький... Невеличке поселення там, і там живуть люди якісь незрозумілі, не зовсім розумні, не зовсім розвинені. І так і відносились. І от ці люди, наповнені Духом Святим, починають говорити іншими мовами. Але потім пояснення апостол Петро каже, вони говорили що? Про великі Божі справи. Вони проповідували на тих мовах. Питання, чому це відбулося? А в той час, день П'ятидесятниці, з усього світу,
з усіх країн, із діаспор, євреї з усіх країн, згідно закону Мойсея, з'їхались в Єрусалим. Там були греки, різні народності. І вони що кажуть? Ми чуємо, як вони говорять не на нашій мові, а діалекті. Західний діалект український у нас, закарпатський діалект є, знаєте, так? І вони кажуть, вони говорять нашою мовою. Про що? Про великі Божі справи. Це було свідчення надзвичайне впливу на людину Духа Святого. Питання. Чи всі увірували в Ісуса Христа? А хрещення ви прийняли? Всі прийняли? Питання, як і в Ісуса Христа, так і коли ви приймали хрещення, баптізо, занурення, перед тим ви говорили відповіді на три питання, чи віруєш ти, що Ісус Христос – Син Божий? Так. Чи віруєш ти, що Він на Голгофі пролив кров за твої гріхи? Так, вірую. Чи даєш ти обітницю все своє життя служити Йому? Амінь? Так. Хрещу тебе, брате, сестро, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай буде так. Коли ми хрестились, я коли хрестився, я весь час розказую, вже це як жарт. На басейні, там де на Топольній, там нема того басейна вже, забудували. І коли я з води вийшов, я дивлюсь на хмари. Де ж там хмари розтупляться? Де ж там голуб злетить в вигляді Духа Святого? Але я тоді ще не знав і не читав далі Біблію, тому що написано, апостоли хрестили людей, і потім в церкві, де вони збирались, вони молились за них, клали руки, і Дух Святий сходив по молитві тих служителів, пасторів, тих, хто хрестили. Так і в церквах сьогодні роблять після хрещення, на урочистому богослужінні, або там же на березі річки, чи де було хрещення, кладуть руки, благословляють людей, і Дух Святий сходить. Як він сходить? А на кожну людину по-різному. Хтось відчуває якесь піднесення, хтось відчуває якесь тепло, когось чуть не трясе всього. Але більшість нічого не відчувають. Але потім ти відчуваєш зміни в тебе всередині. Ти перестаєш робити те, що ти робив, як завжди, на автоматі. І ти розумієш, що то не зовсім правильно, але ну, так вилетіло, зробив, пішов. І воно десь зникає. Дух Святий починає вести тебе. А тепер повертаюсь знов до пісні прекрасної, яку співали наші левити. Дух Святий, чекаємо тебе, серця відкриті. Колись гарно Біллі Грейм сказав, ми на наших служіннях закликаємо Духа Святого, щоб він прийшов, зійшов, наповнив. А Дух Святий чекає нас, в нас самих він знаходиться. Дух Святий в тобі є. Він в тобі, бо Бог каже, тіло твоє – храм Духа Святого, після того, як ти щиро увірував. Знаєте, чому люди, більшість людей, ну це не секрет, по всьому світі, вони тільки приходять в неділю, може в четвер на домашні групи чи служіння, і на цьому закінчується все служіння Богу. Десь 10-20%, 30% максимум, це дійсно серйозно служить Богу. А що ті 70? А вони чекають, коли Дух Святий їх торкнеться. А він уже там чекає, коли ти зробиш крок. Коли ти скажеш, Дух Святий, дай мені силу. Дух Святий, відкрий мені розум, як мені служити. Пошли, покажи мені, де я можу виконати твоє призначення, твоє посвячення, яке ти мені дав. Дух Святий, чекаємо тебе. І сидимо.
Я це не для того, щоб когось укорити, а розуміння, як влаштував Бог цей світ. Може, сьогодні вперше хтось подумає над цим, виявляється, Дух Святий в мені? Мені не треба чекати якогось откровення з небес. Мені не треба якогось поштовху, щоб мене током вдарило, чи щось там мені видіння було. Він чекає. Галилуя! І от Ефесян 5:18. Так. Тут написано про вино. Не впивайтесь вином, в якому що? Розпуста. Ну, я думаю, що всі розуміють, чому, коли впиваються вином, далі тягне на розпусту. В Біблії, в якому там, в 23-му псалмі написано, звідки в тебе червоні очі, звідки в тебе травми, синяки без причини. Бо ви довго засиджуєтесь, написано, над вином. Зранку ви шукаєте змішаного вина якогось. А потім кажуть, били мене, штовхали мене. Я нічого не чув. А як встану, буду знов того шукати. І каже, я ходив, як неначе на щоглі парусника прив'язаний, коли шторм. Мене хитало туди й туди, але я встану і буду знов робити. А далі там написано, коли ми п'ємо вино, очі пантрують, шукають по жінкам, у жінок по чоловікам. А чому? Дух інший входить. Питання, а де Дух Святий? А Дух Святий в тобі так і є. Знаєте, я чув гарний приклад. Ісус Христос є в твоєму домі? Чи є в твоєму домі Ісус Христос? Коли до тебе гості приходять, чи вони якось відчувають, бачать, що в цьому домі живе Ісус Христос? Оця картинка, Ісус стукає в двері. Чи Він може в тебе в комірчині, чи в підвалі? Прийшли гості, побули і пішли. А Ісус далі десь там, як один брат сказав, каже, його в армію прикликали в радянські часи. І всі молились за нього, бо віруючих призивали тільки в стройбат. А це на важкі земляні роботи. А крім того, там дідовщина, і весь час знущаються всі з віруючих. Молились за того брата, щоб Бог зберіг його, захистив. Через 3 роки, тоді 3 роки служили ще. Він прийшов, ну як там, як? Нормально, от так. Як? Ніхто й нічого. Ні, навіть ніхто не взнав, що я віруючий. Круто. Навіть ніхто й не взнав, що я віруючий. Оце якраз той момент, коли Ісус десь в підвалі. Я наче вірую, але я його не показую. А він же ж сказав, ти вже спасений. Хтось тобі сказав, що є вічне життя, прощення. І ти отримав це. А я потім закриваю. І ті навколо люди, вони й не взнали, і не знали, що є Дух Святий. Не впивайтесь вином, в якому розпуста, а краще наповнюйтесь, сповнюйтесь Духом Святим. Послухайте, я вдома беру пусту 1,5-літрову пляшку на помпочку і наповнюю водою і п'ю з неї. Так, Дух Святий – це не той варіант, коли я ставлю пусту пляшку, так, наповню Дух Святий. Це не то. Наповнення, сповнення Духом Святим – це в першу чергу рішення мого серця. Для чого? Для чого Він повинен мене наповнити, дати силу? Чому багато людей про це не відчувають, не розуміють і не мають?
для чого ви хочете, щоб Дух Святий дав вам дари, таланти, откровення, через вас чудеса робив? Для чого? Щоб всі сказали: ух ти, він поле продав, ви який молодець. А він помолився, люди всі зцілились. Яка мотивація серця? Дух Святий вже дав тобі спасіння, прощення. Він сказав: ти маєш життя вічне. Так, можна сидіти і все, і чекати, коли прийде Господь, або коли твій час на землі закінчиться. Але ж він сказав: ідіть, проповідуйте Євангеліє, поширюйте Царство Боже. Алілуя! Ще одне. Наповнюйтесь. Тобто, я свідомо кажу, я хочу, щоб ти, Дух Святий, повів мене. У мене є от такі плани. У мене є розуміння. Багато розуміння. Багато що я розумію по-своєму. Всі інші розуміють по-своєму. Знаєте, ми зараз готуємось до 30-ї річниці. Ми зараз робимо різні підготовки. Я почув таку фразу: на цьому тижні я нічого не можу робити, я зайнятий. Це нормально. Ми буваємо зайняті так, що неба не має, що очі підняти. Але ж я це роблю для Ісуса. Чи ти готовий щось робити для Ісуса, чи ти скажеш: так, Ісус, приходь до мене, там прийома години в мене ранком стільки, або ввечері стільки, а інший час, вибач, це мій час. Слово Боже каже: будьте готові, вчасно і невчасно, для мене вчасно і невчасно, служити Господу. Чи ти готовий це робити? Чи ти кажеш це Господу: ось я, візьми мене, веди на служіння тобі, де б це було мені, комфортно, некомфортно, вчасно, невчасно. Амінь. І тоді щось стається. Висновки. Дух Святий живе де? Де живе Дух Святий? В нас. Раз. Дух Святий, що він робить зараз? Ми співаємо: Дух Святий, чекаємо тебе, а навпаки, він чекає кроку нашого. Він чекає, коли я зроблю крок. Він уже свій крок зробив, він поселився в мені на відповідь про мою молитву до нього. Амінь. Чи не амінь? Для чого мені мати ту силу в Дусі Святому? Щоб мати вплив. Який вплив? А він сказав: ідіть, проповідуйте. Як без сили Духа Святого я проповідувати буду? Як я буду людям говорити про великі Божі діла в моєму житті, в житті церкви, в житті країни? Я не зможу. Так щось на автоматі скажу. Алілуя. Різниця жити просто вірою в Бога і жити, коли я свідомо кажу: Дух Святий, дій через мене. Я віддаю своє життя, своє все, абсолютно все. Ми можемо жити вдома, чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, з дітьми, але чоловік може не мати впливу на те життя, яке в сім'ї, чи дружина може не мати. Чоловік, дружина живуть, але вони впливу не мають на дітей. Діти віддалились від них. Оце розуміння того: я хочу мати вплив на цей світ, я хочу мати, щоб люди спаслись. Так Бог покликав нас. Бог до цього нас покликав. Дайте Богу місце. Дайте місце ранком. Ви маєте тихий час з Богом ранком? Хоч ті 5 хвилин. Хоч по двохрічному плану читання Біблії. Чи аудіо, чи прочитати. Маєте ранком цей час? Алілуя! Дух Святий в той час торкається твого духа. Алілуя! Щоб Бог відкоригував мої плани на цей день.
Я прошу його. Я багато наскладав планів. Тепер прошу, Дух Святий, ти відкоригуй. І в мене щось не виходить, щось виходить. А в кінці дня дивлюсь, все удачно пройшло. Алілуя. Івана 10:10 Ісус каже, я прийшов, щоб ви мали життя з подостатком. Як я готуюсь до цього і говорю, Господи, ти дій. Тоді його справа заповнювати потреби мої. Я не буду кидати все і тільки шукати, як написано, як там, тільки язичники так роблять. Шукають, де їсти, де спати, що вдягнутися. Каже, а ви шукайте в першу чергу Царства Божого, те додасться тобі. Амінь. Знаєте, не тільки ми. Діти з недільної школи приносять такі свідчення, як Бог діє в їхньому житті. Діти. Діти, Ісус недаром каже, не забороняйте дітям приходити до мене. Тому що діти не такі, як ми, розумні, хитрі, вже самовпевнені, що я все пізнав. Діти відкриті, трошки, не трошки, багато наївні. І вони сприймають його як дійсно свого Творця, Отця. І Бог відкривається їм. Алілуя. Дякуємо. Дякуємо Богу. Хочу, щоб ми запам'ятали з цієї проповіді, що не ми чекаємо Духа Святого, а Він чекає.